Держава захищає українські родини, чиї доходи не дозволяють в повному обсязі сплачувати комуналку, субсидіями. Всім, хто вже переоформив субсидію, у жовтні автоматично розрахують її розмір на зиму. Хто ще не встиг оформити допомогу, має змогу подати документи у будь-який зручний для себе час. Потрібна лише заява і декларація про доходи. Підвищення ціни на газ не торкнеться тих, хто оформив субсидію. Якщо вам відмовляють, звертайтесь на урядову гарячу лінію 1545. Держава турбується про вас.